8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Минулої доби російські окупанти тричі порушили режим тиші на Донбасі. Ворог атакував зі стрілецької зброї і гранатометів. Найгарячіше було поблизу Лебединського та Авдіївки. В українському війську без втрат. На провокації ворога наші захисники не реагують. Чуються далекі вибухи, деколи черги, але ми сприймаємо це все спокійно, розуміємо, що перемир'я потрібно дотримуватись. В Одесі обвалився котлован. Нещасний випадок стався на будівельному майданчику одного із житлових комплексів під час закладання фундаменту. Під завалами опинилися двоє робітників. Урятувати їх не вдалося. Право голосувати на місцевих виборах 25 жовтня матимуть понад 28 мільйонів громадян України. Такі дані озвучили у ЦВК. Крім цього, повідомили, що на дільниці надійшла перша документація, уточнені списки виборців і бюлетені. А голова Нацполіції Ігор Клименко заявив, що правоохоронці вже почали виконувати обов'язки, пов'язані з голосуваннями. Майже 3 тисячі копів узяли під охорону 1340 територіальних виборчих комісій. Також поліція продовжує документувати порушення виборчого процесу, складені майже 1500 протоколів про вчинення адміністративних правопорушень та відкриті 500 кримінальних проваджень. В Україні черговий антирекорд – 6719 нових заражень коронавірусом за добу і 141 померлий. Найбільший приріст хворих у Києві, на Харківщині та Одещині. Зараз на ковід не здужують майже 180 тисяч українців. У столиці та 8 областях лікарні заповнені на понад 70%. Лише за останню добу шпиталили 1000 людей. Загалом від початку епідемії коронавірус підхопили більше як 315 тисяч українців, померли майже 6 тисяч. У світі теж новий коронавірусний рекорд – 437 тисяч нових інфікувань за добу. Найбільше у США, Індії та Бразилії. Б'ють ковідні рекорди й країни Європи. Іспанія стала першою у ЄС, де від початку пандемії виявили мільйон заражень коронавірусом. Чехія і Франція запроваджують ще суворіші карантинні обмеження. У Польщі зафіксували понад 10 тисяч нових заражень за добу. Медична система перевантажена. Уряд пропонує частково запровадити жорсткий карантин, учнів молодших класів перевести на дистанційне навчання. Маємо справу з доволі небезпечним феноменом. Це друга хвиля епідемії, і, скажу відверто, існує ризик і третьої. Ми залежимо від того, чи винайдуть ліки або вакцину від вірусу, тож поки що статистика коливатиметься. Українські науковці заявили про перші успішні випробування кандидата у вакцини від ковіду. Препарат розробляють у Києві та Львові одночасно, втім поки що без обіцяних державою грошей. Чи зможуть у таких умовах винайти те, за що бореться увесь світ? Христина Гашенко спілкувалася із львівськими і з київськими розробниками. Ось в цій лабораторії творять історію, і вже зовсім скоро про львівських науковців може заговорити увесь світ. Ще місяць тому науковці виграли грант на фінансування розробки вакцини від коронавірусу. 10 мільйонів гривень вони отримали від Національного фонду досліджень. Сьогодні над сироваткою працюють шестеро вчених із Інституту біології клітини. Більшість розробників вакцин, які базуються на білках, вони синтезують ці білки на клітинах людини або клітинах комах. Це дуже дорого. Ми вирішили використати для синтезу цих вірусних білків дріжджі. Дріжджі ростуть набагато швидше, діляться кожні 2 години. Середовище непомірно дешевше. Тому, якщо ми будемо мати успіх, то наша вакцина буде значно дешевшою. Певні компоненти для власної розробки науковці замовляють у німців і коштують вони 3 тисячі євро. Я буду платити, поки що. Поки що, але потім якимсь чином ми, значить, повернуть мені, очевидно. Тим часом київські дослідники здивували, заявили, вже півроку працюють над вакциною і вже мають успішні результати в доклінічній фазі. Основа препарату, як і у львівських колег, білок. Працювати над вакциною науковці планують ще рік. Найбільше часу знадобиться, щоб протестувати її на людях. Дослідження за протоколом проведуть у 3 фази. Найважливіша – остання. Третє, найважливіше – це, допустим, 30 тисяч чоловік, населення. Тобто, це вполне небольшого району населення. Делається вакцина і делається контроль.
вводится, ну, в нашем случае мы, наверное, будем вводить какую-нибудь другую вакцину. Не от ковида, а, допустим, от гриппа. И посмотрим, у кого из этих двух групп будет реже заболеваемость ковидом. Скільки коштує цей проєкт, київські науковці не кажуть. Тим часом у львівській лабораторії паралельно із розробкою вакцини працюють над створенням антибіотика для ковідних хворих. Закінчити планують уже наступного року. Христина Ашенко, Даніїл Снісар, Вадим Ривун, телеканал Інтер. Та як поки вберегтися від ковіду, як зміцнити свій імунітет під час епідемії? І чи варто захоплюватися імуностимуляторами? Наш кореспондент Ірина Розова шукала відповіді. Ну от я займаюся спортом кожен день і думаю, що це дуже корисна справа. Саме так думають і лікарі, адже зміцнення імунітету – це не про препарати, а про здоровий спосіб життя, особливо в часи пандемії. Любі імуностимулятори і БАДи, вони не обладають доказаною ефективністю. Поэтому из них есть довольно сильные препараты, и они даже могут навредить. Насамперед, імунологи радять розвантажити організм від харчового сміття, пити більше води, обирати натуральні продукти та вживати їжу 3-4 рази на день. М'ясо, риба, яйця, огурець, кабачок, капуста, листова зелень. Потому что там, где есть состав на упаковке, это таблица Менделеева. А ще не нехтувати повноцінним сном. Нужно обязательно ложиться в промежутке с 10 до 11 часов. И перед этим вот прекрасно выйти на прогулку, подышать свежим воздухом, чтобы успокоиться, не использовать гаджеты, которые излучают синий цвет, который мешает выработке того самого мелатонина. И найголовніше – відмовитись від звичок, які імунітет послаблюють. Курение, конечно же, очень неприятная история, потому что, во-первых, эпителий бронхов разрушается от высокой температуры. Если это вот новое устройство для курения, как вейп или джул, там используется глицерин, который вызывает глицериновые пневмонии. А ще варто звернути увагу і на емоційний стан, уникати стресів та зайвої тривожності. У кого-то страх, что можно заболеть, оказаться в больнице и никого не будет рядом, что не окажут помощь. У кого-то страх остаться без работы и как вообще кормить семью. У кого-то страх, что можно потерять бизнес. У кого-то страх, что дети будут на домашнем обучении, а всего один компьютер, а четверо детей, и как нам всем в одной квартире поместиться. Ну и, звісно, робити те, що приносить позитивні емоції, від улюбленого хобі до спілкування із близькими людьми. А ще бути активним, якщо немає можливості відвідувати спортзал, то більше перебувати на свіжому повітрі. Мінімум 10 тисяч кроків на день. Робити корисні речі для вашого здоров'я у будь-якому разі не буде зайвим. Як і ближче до природи та подалі від людей – прогулянки на свіжому повітрі. Ірина Розова, Павло Лисенко, телеканал Інтер. У Грузії озброєний чоловік захопив у заручники працівників і клієнтів банку. Усього 19 людей. Стався інцидент у місті Зугдіді. Більшість бранців нападник випустив після того, як йому передали гроші. Чоловік вимагав півмільйона доларів, але скільки отримав, влада не повідомляє. Зловмисник з кількома заручниками вже покинув будівлю та на поліцейському автомобілі зник у невідомому напрямку. У Лондоні за 10 мільйонів доларів продали картину британського вуличного художника Бенксі. Це удвічі більше, ніж планували вторгувати. Полотно під назвою «Покажи мені Моне» Бенксі створив 15 років тому. Образ скинутих у ставок візків із супермаркету покликаний звернути увагу на забруднення довкілля. Бенксі – це художник, який досі зберігає у таємниці свою особистість. Невідомо ані який він має вигляд, ані як насправді його звати. Більше свіжої інформації підготуємо для вас на 9-ту. Залишайтеся з Інтером.